Росія й надалі зосереджує військові сили на кордоні з Україною, підтримує сепаратистів. Про це заявив генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг перед засіданням міністрів оборони країн Євросоюзу. За його словами, тим самим Москва порушує режим припинення вогню. Наші дані підтверджують інформацію інших джерел про нарощування військової потужності всередині України. Але ми також бачимо нарощування на російському боці кордону. Ми говоримо про війська, обладнання, артилерію, дуже сучасні системи протиповітряної оборони. Це серйозне нарощування військової потужності. Керівник НАТО закликав Росію припинити ескалацію конфлікту, вивести військові сили, припинити підтримувати сепаратистів, поважати мінські домовленості. Він сказав, що і Альянс, і Євросоюз дуже хочуть врегулювати кризу в Україні мирним шляхом. Минулого тижня командувач силами НАТО в Європі Філіп Брідлав також заявив, що Альянс має дані про російське військове обладнання на сході України.